Дебати між кандидатами на президента обов'язково повинні відбутися. Так вважає 42% українців. Ще чверть гадає, що дискусія між Порошенком і Зеленським бажана, але не обов'язкова. Таким чином, майже 70% громадян хоче, аби передвиборна полеміка відбулася. Це дані опитування Київського міського центру соціології. За їхньою інформацією, лише 15% респондентів стверджує, що дебати будуть визначальними для голосу в день другого туру виборів. Ці дебати надзвичайно потрібні, оскільки є надзвичайно велика суспільна вимога на це, оскільки люди, взагалі, широкий загал, електорат, громадяни України, вони хочуть почути відвертих відповідей від кандидатів на болючі і, можливо, некоректні питання. На думку експертів, вибір більшості українців після проведення дебатів не зміниться. Прихильники Порошенка або Зеленського таким чином тільки закріплять упевненість у своєму виборі. На категорію, які визначились, дебати не будуть працювати в плані тому, щоб їх, ну, скажімо, змінити свою думку. Це дуже рідкий випадок, тобто, тому що ми говоримо про ядро. Але це може будь-які дебати можуть впливати на тих, хто, наприклад, або орієнтується на думку більшості, це плаваючий електорат. Отут якраз ситуацію може змінити будь-яка чи дія, чи ті ж самі дебати. Дослідження соціологів підтверджують і думки киян. Чи можуть дебати змінити думку людей з приводу? Вряд ли. Чому? Не знаю. Нашу думку не змінять. Ми вже прийняли рішення. Я вважаю, що це совершенно не потрібно. Це не ті дебати, які повинні бути. Понимаєте, у нас детский возраст у людей, понимаете, в чем дело? Подростковый, поэтому он непредсказуемый. Если бы они были чуть старше, такого безобразия бы не было. На мою думку, дебаты кардинально думку людей не изменять уже, на жаль. Чому? Важко сказати, але ну всі вже, я думаю, вирішили, за кого будуть голосувати. Якщо можуть, то незначну сторону. А вашу саме думку? Чи змінять? Ні, мою не змінять. Ну, звичайно, на якусь аудиторію змінить думку. Проте, на думку експертів, навіть нині говорити про підсумки виборів зарано. Адже українці мінливі у своїх уподобаннях.